Це Таружников. Бачимо киток зараз Кисельова. Хороший шанс. Кримачука, напевно, варто хоча б зрівняти рахунок, але вже потім. Отут який прекрасний гол Кисельов, нічого собі! 4-4! Найкращий бомбардир Кримачука відзначається і зрівнює рахунок. Оце так! Це просто якесь божевілля, звичайно, в хорошому сенсі. Дмитро Кисельов після передачі від Зайцева відзначається таким вальяжним, таким піжонським, можна сказати, китком. І рахунок знову рівний. 4-4. Подивіться, там просто без сили був.